До основи методики викладання в Академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького ліг кращий досвід вищих шкіл Європи. Тепер напрацювання нашого вишу запозичують європейці, розповідає ректор Академії. Тож випускники тут – фахівці з великої літери. Ці слова не є пустим звуком, а вони, ну як сказати, от вам, вони втілені в життя. Вони є дійсно тим мотивом, ради якого існує наша Академія. Я думаю, що мої слова може підтвердити місто Хмельницьке, Хмельницька область, де вся Україна, де наші курсанти, там порядок. Навчально-матеріальна база закладу постійно вдосконалюється. В академії сьогодні 15 нових класів для самостійної підготовки та 12 спеціалізованих класів. Унікальний як для молодого вишу і склад науковців. Докторів у нас наук на сьогоднішній день 32, кандидатів наук 174. Це для закладу, який всього-навсього 20 років розвивається, це велика кількість. На базі академії діє музей криміналістики, єдиний не лише на Хмельниччині. Державній прикордонній службі – це перший музей саме криміналістики, в якому зібрані досягнення як сучасної криміналістики, так і досягнення органів охорони державного кордону. У музеї є все, з чим працюють прикордонники на службі, тож навчальний процес і музей стали нероздільні. При викладенні таких навчальних дисциплін, як кримінальний процес, криміналістика, судова медицина та психіатрія, вкрай необхідно наочність для практичної спрямованості підготовки наших випускників. Музей щоразу доповнюється експонатами та досягненнями сучасної криміналістики. З часом його обіцяють зробити кращим в Європі. Олексій Єленков, Андрій Храбуст, інформаційний випуск.